Ціна на газ для населення постійно коливається. Зараз вона перебуває на мінімальному рівні від початку року. Якщо ще в травні вона була 8 гривень 55 копійок, то зараз 6 гривень 76 копійок. Сезонне коливання цін є звичайним для ринку газу. Коливання ціни як в меншу сторону – ми бачимо, літом це завжди є світовий тренд. Літом газ не використовується в основному, він видобувається, тому ціна, світовий тренд – це пікова низька ціна. Проте зимою, коли є велике споживання, коли всі використовують багато газу, як зазвичай ціна виростає. 23 серпня стартувала акція «Твоя енергонезалежність». Так споживачі мають можливість закупити персональний резерв газу на весь опалювальний сезон з 1 жовтня по 31 березня. При цьому максимальний обсяг закупівлі газу обмежений – 25 тисяч метрів кубічних на одне домогосподарство. Акцією може скористатися будь-який побутовий споживач, у якого немає за газ боргів. Для того, щоб скористатися акцією, прийшовши в центр обслуговування клієнтів, необхідно мати паспортні дані, ідентифікаційний код і оформити заяву на покупку газу і теж провести 100% проплату. В особистому кабінеті розроблено калькулятор обсягу газу, де будь-який споживач може теж замовити обсяги і теж проплатити в онлайн. Якщо куплений резерв газу не буде витрачено до 1 квітня 2020 року, йому повернуть кошти. Якщо ж використає більше, доплатить за ціною, встановленою на момент оплати. Більше 600 прикарпатців вже встигли запастись газом на зиму. Серед них Іван Хмеляк. Чоловік мешкає у будинку, який має понад 160 квадратних метрів. Каже, утеплив його максимально, проте цього надто мало. Щоб обігріти дім взимку, йому щомісяця потрібно 350 кубометрів газу. Минулого року Іван сплатив майже 18 тисяч гривень за опалення. Різницю видно і прикинули, що можна зекономити. Прийшлося, звичайно, десь якусь статтю врізати та сімейного, ну, родинного бюджету і оцю суму вкласти вже от в купівлю газу. Близько 2 середніх зарплат місцевих, і якщо можна зекономити приблизно до 4 тисяч гривень, якщо відштовхуватися від нашої суми. Проте у ціні не враховані послуги за доставку газу. Вони змінюються в залежності від регіону. Скористатись акцією «Твоя енергонезалежність» можна до 25 вересня. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія РАІ.